В оновленому приймальному відділенні Берегівської центральної районної лікарні імені Бартолона Лінера вже понад 2 місяці шестеро медиків швидко та якісно надають допомогу пацієнтам. Як повідомляє голова облдержадміністрації Анатолій Полосков, тепер у закладі охорони здоров'я проводять повноцінне обстеження, діагностику та лікування за допомогою сучасного обладнання, придбаного за кошти держбюджету. Очільник краю наголошує, що завдяки президентській програмі «Велике будівництво» триває розбудова медичної інфраструктури. Також Закарпатську у протипухлинному центрі завершують капітальний ремонт. Реконструкцію медичного закладу та закупівлю лінійного прискорювача реалізовують до 30-річчя Незалежності України. Готовність об'єкта сьогодні складає 98%. Надсучасне потужне обладнання призначене для проведення опромінення під візуальним контролем. А головною його перевагою є висока точність та ефективність. За словами очільника краю, в приміщенні, де встановлять перший в області лінійний прискорювач, тривають внутрішні оздоблювальні роботи.